Від перукаря до прикордонника в Хмельницькому парку імені Шевченка вчетверте відбулося місто професій. Цього разу в імпровізованому містечку представлено понад 80 спеціальностей. Така його особливість, що він відбувається в 25 містах України. Друга особливість – це те, що він безкоштовний для дітей. Маємо сьогодні у нас 83 професії, це рекорд для Хмельницького, минулого року було 60. Тому я дуже сподіваюся, що наступного року їх уже буде 100. У місті професій все по-справжньому. Отримуєш ось такий паспорт, йдеш на роботу, виконуєш завдання, отримуєш зарплатню і тоді ти можеш її витрачати. Як і в попередні роки, у місті професій курсує власна національна валюта – гривники. Загальний бюджет цьогорічного ринку праці для дітей складав понад 2 мільйони. Сумлінні працівники за виконану роботу отримували по 50 гривників. На одному майданчику можна отримати 50 гривників. До прикладу, в магазині морозиво буде коштувати 800-900 гривників. Да? Це для чого зроблено? Щоб дитина розуміла, щоб щось придбати, треба обійти максимум майданчиків. Тобто це інший такий нас меседж. Ми вчимо дітей, що мама цілий місяць працює, щоб щось придбати. Щоб діти розуміли, що працювати і гроші це складний такий процес. Олексій мріє бути спецпризначенцем та у місті професій спробував себе у різних спеціальностях. Я надівав шліми, я надягав бронежилети, я сідав в пожежні машини і в поліцейські. Мені найбільше сподобалось, коли я дивився в тепловізори. Про військову професію мріє і Анастасія. Мені дуже сподобалось тримати оружие, автомат, що я дивилася в тепловізор, мені дуже сподобалось. Юні хмельничани, виявляється, уже знають, ким бачать себе у майбутньому. Поліцейським. А чого? Того. Лавиш бандитів. Вчителем. А чому? Ну, бо він більше всіх думає. Я хочу бути клаверищем, вчителем із гімнастики. Я хочу бути художником. А чому? Чим подобається? Мені подобається малювати. Та якщо все ж не знаєте, яку професію обрати, у Державній службі зайнятості допоможуть визначитись. Проводимо на тестування дітей, скажімо так, до придатності ті чи іншій сфері діяльності. Разом з тим, після тестування обов'язково профконсультант розказує, де які навчальні заклади, яку професію можна обрати, з яких меж, де є ці навчальні заклади, яка там... І саме головне, де можна потім працевлаштуватися в цій професії, мати яку заробітну платню і як далі можна кар'єрний ріст свій будувати. Найбільше працівників збирається біля представників силових структур. Вони демонструють дітлахам зброю та засоби захисту. Найсміливіші діти на собі випробовують його вагу. Тримай паспорт. Різноманітні заняття цьогоріч продемонстрували прикордонники, бо, кажуть, професія багатогранна. Тут ми виставили прибори, які дають змогу оглядати транспортні засоби, прибори, які дають змогу перевіряти паспортні документи. Ну, як ви бачите, ми практично показуємо роботу інспектора на кордоні. Для того, щоб ми поставили відмітку в паспорт, ми не ставимо великих завдань, ми даємо можливість попрацювати з приборами, даємо можливість поставити відмітку власноручно в своєму ж паспорті. І за це ми даємо ці гроші. Прикордонники також наочно продемонстрували, як затримувати правопорушника. Якщо він захоче напасти, то чорт, можна руку вирвати і зламаємо оцю. Другу руку давай. Після чого ми вдягаємо наручники. Також у Держприкордонслужбі працюють кінологи. Дітям показали, як службовий пес допомагає вартувати кордони країни. Професія цікава тим, що така творча, що до кожної собаки потрібно знайти підхід правильний. Якщо є любов до собаки, людини, то не буде важко працювати. Так що собака це теж відчуває. Породи різного типу використовують. Використовують і малі породи, і великі породи. Тільки, наприклад, великі породи використовують для розшукової більш служби, а малі вже вони для розшукової не йдуть, а йдуть для спеціальної служби.
А це вже свою професію презентують патрульні полісмени. Аби отримати зарплатню від копів, діти мали продемонструвати свої знання правил дорожнього руху. Ми в такій більш навчальній формі їх проводимо з ними вікторини, тобто ми їх запитуємо, як правильно переходити дорогу, як правильно дотримуватись правил дорожнього руху, тобто максимально підлаштовуємось під їхній вік і максимально цими самими вікторинами намагаємось зменшити кількість отриманих травм або всяких негативних випадків на дорогах. Особливостями своєї професії поділились надзвичайники. У місто професії вони прихопили спецтехніку та пожежно-рятувальні автомобілі. Також продемонстрували дітям аварійно-рятувальне обладнання, ознайомили з роботою пересувної хіміко-радіологічної лабораторії, а також з екіпіруванням піротехніків. Ми виїжджаємо на вилучення та знешкодження вибухонебезпечних предметів. Для того, щоб ми могли проводити дані роботи, ми використовуємо засоби захисту, а саме кевларовий шолом з забралом, бронежилет не нижче четвертого класу захисту. Для того, щоб ми могли проводити дані роботи, також використовуємо металодетектори. На даній виставці ми представили маленьку кількість вибухонебезпечних предметів з тими, з якими пов'язана наша службова діяльність. Дана виставка пов'язана ще з тим, щоб діти могли бачити, що таке вибухонебезпечні предмети, і у разі їх виявлення вони могли повідомити батькам, дорослим, і щоб ні в якому разі вони не торкалися, їх не зрухували, не зрушали з місця. Військові, перукарі, будівельники, продавці – на кілька годин і діти, і дорослі стали жителями містечка, де обирали професію до вподоби, отримували зарплатню та витрачали зароблені гривники у магазинах імпровізованого суспільства.